На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито сім атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили чотири танки, десять одиниць броньованої та одинадцять одиниць автомобільної техніки, дві артилерійські системи противника. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили один літак та чотири безпілотних літальних апаратів ворога. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.